Доброго дня, Ярослав Скоромний, президент команди РК Яско. Сьогодні в нас перший день турніру, почалися групові змагання. Як ваші перші враження від перших ігор вашої команди? Ну, ви знаєте, хочу в першу чергу подякувати нашим збройним силам, захисникам, захисницям, що в нас є змога продовжувати грати в футбол, розвивати спорт в нашій країні, популяризувати його на теренах всієї України і подальшому за її межами. Звичайно, команди підібрані всі, одні з найкращих, які приймають участь щогоріч у турнірі. Ми налаштовані досить так, конкретно, агресивно і боремось виключно за перше місце. Я думаю, перших дві гри це показало, і це свідчить про те, що ми автоматично в 1/4 фіналу, а далі гра покаже. Я знаю, що ви переможці попереднього турніру, який був минулого року. Чи покладається на вас певну відповідальність і очікування інших людей на цьому турнірі в цьому році? Ну, ви знаєте, звичайно, відповідальність набагато більша, тому що ми приїхали лідерами, ми починали сьогодні першу гру, фактично ми відкрили турнір, і я думаю, ми його завершимо в фіналі. Що можете побажати іншим командам, суперникам, які сьогодні так само разом з вами беруть участь у цьому турнірі? Суперникам бажаю нашим провести гарний час, бути толерантними, ввічливими один до одного. Хай переможе футбол, нехай переможе сильніший, і слава Україні! В нас цього року відбувається п'ятий, можна сказати, ювілейний турнір. Що можете сказати? Ви знаєте, команда Яско приймає вже третій рік поспіль участь в турнірі. Організація на досить високому рівні. Звичайно, окремі слова подяки організатору Артему, який вміє все налаштувати досить все чітко, професійно, правильно, враховувати всі побажання, зауваження і інколи критику. І з кожним роком цей турнір стає цікавішим, набирає обертів, сюди приїжджають футболісти, яких знає вся Україна, які грали в професійних командах, грали за збірну України, в тому числі в нас є один такий представник команди, а це свідчить про його досить масштабний рівень на теренах України. Бачили матч гостей з Румунії? Звичайно, бачив, так. До речі, гості з Румунії минулого році вболівали в фіналі за нас, і, мабуть, це також був одним із факторів, що нам допомогло підтримку аудиторії, яка вболівала поруч з нами. Дякую вам за інтерв'ю. Бажаю вам успіхів на турнірі і сподіваюся, побачимося у фіналі. Дякую вам, дякую організаторам, дякую усім цим людям, дякую Збройним силам ще раз. І нехай переможе футбол і слава Україні. Героям слава!